Волиняни попрощалися із загиблим у війні за Україну Артуром Шевчуком. Панахида відбулася у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. У 37-річного сержанта залишилися дружина та син, розповіла сестра загиблого Наталія. З дитинства він захоплювався спортом. Завжди в ньому була з дитинства така мужність, чоловіча відчувалася. І ось коли держава потрібна була допомога, то він як справжній воїн пішов. І ми йому дуже вдячні за це, але для нашої родини це величезна втрата. Тому що він і батько, і син, чудовий, чудовий брат, чудовий родич, який завжди привітається, який обніме, підтримує. Це така втрата для родини, для держави, яку просто дуже важко описати словами. Із початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Артур Шевчук займався волонтерством. Далі пішов служити, розповідає Артур Авратюк. Дружина плела там сітки, він так само все продукти, ну, всяко сприяли для допомоги нашим Збройним силам. І вже коли от була повістка, тобто він без вагань пішов. Він завжди був позитивним, завжди на допомогу приходив всім, хто того потребував. Такою чесною, завжди готовий допомогти. Ну, дуже хороша людина, дуже шкода, що такі хлопці гинуть в цій війні. Працювали з ним разом 5 років. Артур був завжди боєць, якби ведучий такий у нас, менеджер, провідний. Заповнився тільки, як завжди привітлива, завжди життєрадісна людина. Артур виріс просто на наших очах. Був дуже хорошою дитиною, чуйною. І виріс достійним, достойним воїном, звичайно, і чоловіком, і сім'янином. І виховав свою сестру, яку дуже любив. Так що вічна пам'ять йому. Слава героям. Це наші герої, яких ми сьогодні відспівуємо. Вони там, на сході, дають людям побачити цей Божий світ. Це наші герої. Господи, меншими жертвами нам потрібна перемога. Меншими. Хай усі чоловіки, які сьогодні на фронті, хай живими, здоровими повертаються. А ті, хто віддав своє життя, прийми їх в Царство Небесне. Поховають воїна Артура Шевчука на алеї почесних поховань у селі Гаражда, що поблизу Луцька. Вадим Панафідін, Віктор Леньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.